Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар. Все, що нас оточує щодня у цьому метушливому світі міської круговерті, має свої асоціації. Побудовані на враженнях дитячих, розповідях друзів та знайомих, спогадах, почерпнутих у людей минулої доби. Так, для багатьох мешканців Покутської столиці та її околичних посілостей бульвар Лесі Українки завжди асоціювався з розлогою каштановою алеєю, наповненою пахощами та повноцвіттям. За різних ідеологічних міркувань та за різних окупаційних режимів цю вулицю по-різному називали. І лише в один час її іменували просто Зеленою. Це діялося тоді, коли дерева ще були малими. Цю зеленооку оазу старої Коломиї розпочинає кам'яниця розкішного колись готелю «Жорж». Від 1889 року на самому розі будівлі завжди містилася аптека, яку започаткував фармацевт і бурмистр Коломиї Казимир Вітославський. Відтоді традиційно містяни споруджують аптеки майже завжди на куті будівлі. Після Другої світової на цих поверхах розмістився гуртожиток майбутніх педагогічних працівників. В новітній період приміщення довший час простоювало в аварійному стані. Однак тепер тут квітує нове життя. Акурат навпроти, 1962 року збудували першу фабрику індивідуального пошиття одягу. Проект притаманний архітектурній епосі розвинутого соціалізму. Однак цю безликість гармонійно скривають ті ж симпатичні каштанові дерева. В невеличких цехах мало щось змінилося з повоєнної доби. Як і колись, їх наповнюють змістом вправні руки кравчинь та швачок. Під одним дахом вони уже багато літ працюють з іншими службами, але сконцентровані вже у приватних руках. У сусідстві, на території колишнього саду, який належав дитячій лікарні, акурат на Зелені свята року Божого 1992-го було закладено хрест і наріжний камінь під великомасштабне будівництво. Автором проєкту Миколаєво-Успенського собору є тодішній коломийський архітектор Віктор Мицай. За задумом, духовну обитель було поділено на дві частини – Нижню Миколаївську і Верхню Успенську. Громадське будівництво тривало довгих 7 років і завершилося 1999-го. Тепер довкола святині благочиння Української православної церкви Московського патріархату діє цільний релігійно-побутовий комплекс. Про його життєво-активну сутність сповіщає послушниця-дзвонарка, яка вчилася цього ремесла в монастирі на сході України, де також закуплено і дзвони. У будинку навпроти, під числом 7, за тими ж лаштунками каштанів, проглядається інший храм, у якому пошановують книгу.
Постава колонади з капітелями і пілястрами на фронтоні будівлі виконана в античному стилі. На Аттику – ініціали колишнього власника – Самуеля Мармороша, людини чималих статків. Відчинивши оздоблені різьбою двері так званого чорного входу, потрапляємо до просторого холу, викладеного керамічною плиткою ще позаминулого віку з майстерні Гірштріта та Ебера у Львові. Цільно тесані сходи ведуть на другий поверх, де поміж книжковими стелажами все зосталося в законсервованому вигляді, як і століття тому. Засновником першої міської книгозбірні восени 1939 року був відомий бібліофіл Андрій Чайковський, син коломийського письменника і адвоката Андрія Яковича Чайковського. До 1971 року саме він очолював цей заклад, тільки за іншою адресою. Зате тепер тут, в читальному залі, оформлено меморіальний куток родини Чайковських. Пам'ятні речі вдалося систематизувати відносно недавно, проте вміло доглянуто продовжувачами бібліотечної справи. З Андрієм Андрійовичем Чайковським розпочала свою працю юна Любов Ковтуник, нині заслужений працівник культури, яка уже понад три десятиліття очолює колектив працівників бібліотеки номер 1 для дорослих. Двоповерхова кам'яниця в сусідстві під номером 9 не має вже таких аристократичних форм, як попередня. Житловий будинок належав двом братам Рабинам. Тепер в одній з квартир замешкує відомий український хореограф Дана Демків. Типовим явищем є переобладнання партеру, себто першого поверху, під приватний сектор, де, зокрема, в абсолютно комфортних умовах діє стоматологічний кабінет, що надає старим стінам свіжого струменю. Можна сміло стверджувати, що цю ошатненьку будівлю під номером 15 на теперішньому бульварі Лесі Українки знали всі без винятку мешканці Покуття. Адже тут, у мистецькому салоні цісарсько-королівського придворного фотографа Олександра Кіблера, протягом доброго піввіку фіксувалися біографічні віхи попередніх поколінь коломийців. З високості літ нині мало віриться, що в цьому сусідньому непоказному будинку під числом 23 розміщувалося ще одне тогочасне ательє Вільгельма Альбля. Життєва дорога фотографа та його рідних закінчилася в розгул етнічних чисток в Шепарівському лісі року 1942-го. Та судилося цим обом згаданим коломийським фотографам з Каштанової алеї залишити нам у спадок неперевершені свідоцтва тогочасної міської моди, типи народної ноші селян коломийського повіту. 1875 року побудовано одну з найпривабливіших архітектурних пам'яток не тільки бульвару Лесі Українки, але й міста на загал. Тепер це музей історії міста Коломиї. Вітражі виконали тоді фахівці Краківської вищої мистецької школи. За часів Австро-Угорської імперії і до завоювання нацистами Польщі року 1939-го тут перебувала повітова рада. В період Західноукраїнської Народної Республіки від листопада 1918-го до травня наступного року будівля перейшла у власність Української військової комендатури на чолі з сотником і гімназійним професором Теодором Примаком. Після війни в розкішні апартаменти вселився всесильний міськомпартії, міськвідділ освіти, бібліотека. Недаремно на давніх музейних вітражах зображено божі комахи та вулики. Адже сюди, наче велика родина, щоразу збирається громада, ближні й далечні гості.
серед найповажніших. Варто нагадати візит, що відбувся 19 червня 2007 року престолонаслідника Наддунайського цісарства Отто фон Габсбурга. Це його батько Карло був останнім правителем Австро-Угорщини. А самого Отто мати носила під серцем саме тут, на Коломийській землі, далекого 1912 року. Про ті знаменні сторінки історії нагадує меморіальна кімната в багатій музейній експозиції. 17 липня 2007 року під час відкриття дошки генерал-хорунжому УПА Роману Шухевичу на фасаді Музею історії міста був присутній побратим по зброї легендарний сотенний Мирослав Симчич. Після 30-річного перебування в неволі герой проживав тут, в затінку квітучого бульвару Лесі Українки. Його сусідкою та землячкою зі шляхетних Березовів була пані Євгенія Генек, самобутня вишивальниця, ткаля, заслужений майстер народної творчості України. Відлунням Габсбурзької епохи можна вважати також ковану браму парку імені Адама Міцкевича, яких півтора століття тому його засновники висадили понад 100 цінних видів дерев та кущів, екзоти й релікти. 16 вересня року 1880-го під цими зеленими шатами відбувалася польська етнографічна виставка, яку відвідав Франц Йосиф І. Після цього вулицю назвали його іменем. Будівля сьогоднішньої стоматологічної поліклініки у своїй першооснові виходила до комплексу австрійського гарнізону міста. До початку Першої світової тут була комендатура 14-го цісарсько-королівського драгунського регіменту, цебто полку. Протягом міжвоєнного затища 20-го століття польська адміністрація міста запровадила у цих давніх стінах народну людову школу імені королеви Ядвіги. Серед викладацького складу навчального закладу бачимо директора Крупінську, катехита Далінгера, а також професора чоловічої української гімназії фізика Лева Добрянського. Від початку 1944-го тут діяв призовний пункт, куди тільки за останній рік війни надійшло 3011 похоронок на молодих коломийських новобранців. Пізніше в цих стінах запроваджено російську чоловічу школу, корпуси якої до 1961 року були розкидані містом. Десятиліттям пізніше тут заступили на варту здоров'я стоматологи. В оновленому приміщенні першим завідувачем стоматологічного відділу призначено Ларису Володимирівну Клец, згодом головного лікаря стоматологічної поліклініки. Акурат навпроти – давні корпуси австрійських військових казарм, де 1912 року квартирував ескадрон згаданого ерцгерцога Карла Франца Йосифа. Тепер тут доволі успішно діє мистецький центр «Світовид» в комплексі з концертним залом та картинною галереєю, про яку давно мріяли в творчих колах міста Коломиї. Протягом добрих піввіку Каштанова алея набирала святковості й галасливого різнобарв'я під час щорічних травневих і жовтневих демонстрацій трудящих, які поруч зі своїми підприємствами формували заквітчені колони. Так, двічі на рік під вікнами свого підприємства збиралися виробничники гардинної фабрики, мабуть, і не здогадуючись про колишнє призначення їхньої будівлі, яка служила пересильною в'язницею зловіщого НКВД. Тоді ніхто не міг собі уявити, що дуже швидко все це минеться. Залишиться тільки пам'ять та пишні грона Каштанового бульвару.
наче легка ностальгія за тим, що було, і більше вже ніколи не повернеться. Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.